На підприємствах України кадровий голод. Тисячі працівників-чоловіків стали до лав армії. І замінити їх тепер немає ким, особливо, якщо мова про спеціалістів технічного фаху. Слюсарів, електриків, монтажників. Чи можуть жінки у цих сферах замінити чоловіків? Руслан Кухарчук проаналізував. Черкаський міський центр зайнятості. Ні черг, ні галасу. Кожен відвідувач приходить у зазначений час. Та й вакансій останнім часом більше, ніж претендентів на них, каже кар'єрний радник Наталія Кардаш. Роботодавці буквально завалюють центр заявками на вузькопрофільних фахівців. Робітничих професій на сьогоднішній день більше. Досить багато звільнилися електрики, є, користуються попитом зварювальники такого плану. Тутешні стенди майорять оголошеннями про відкриті вакансії. Це здебільшого чоловічі професії, де потрібна спеціальна підготовка, фізична сила і технічні знання. Щоправда, претендентів на таку роботу небагато. Давайте я вас тоді запишу на наступний прийом. Чоловіки у стінах центру зайнятості зараз справжня рідкість. Із загальної кількості зареєстрованих безробітних їх усього відсотків 20. Здебільшого це ті, хто не підлягає мобілізації або вже демобілізовані з війська. Ростислав нещодавно звільнився з армії і зараз в активному пошуку роботи. Робітничі спеціальності йому не підходять. Та й за фахом теж поки що нічого не знайшов. Тож вирішив подати заявку на державний грант для відкриття власної справи. Відповідно, я маю спеціальність юриста, але зарплатою не нижче 25 тисяч. На даний час таких вакансій немає, тому, так як я планував раніше, я займаюся розробленням бізнес-плану, в чому активно допомагає центр зайнятості. Тенденція щодо браку кваліфікованих працівників стереотипно чоловічих спеціальностей в області та ж сама, що й у місті. У центрах зайнятості вже почали говорити про кадровий голод. Ті вакансії, які надають нам роботодавці, ми не завжди можемо задовольнити, оскільки на обліку у нас немає працівників за такими професіями. Як я вже сказала, третина – це суто чоловічі, як ми говоримо, професії традиційно, а на обліку у нас сьогодні перебуває 80% жінок. Тому ми пропонуємо і жінкам працевлаштовуватись, попередньо навчаючись на такі професії. У вас є одна підстанція чи друга підстанція? Ось так працівник черкаського тролейбусного парку Кирило починає урок. Щоби покрити кадровий голод у кермувальниках, на підприємстві відкрили школу водіїв тролейбусів. У групі 10 учнів. І жоден до цього навіть уявлення не мав, як працює тролейбус. У вас проходить... Так, головка по ньому проходить. Це що вони трошки криво? Це муляж. Це муляж, так. Не поспішаючи, Кирило розповідає всі нюанси. Водію потрібно не тільки кермувати, а й вміти усувати будь-які несправності. Половина навчальної групи – жінки, які самі захотіли освоїти, здавалося б, нетипову для себе професію. У нас такий учитель, який в нас з першого дня зміг нас зацікавити, ну, щоб ми не лякалися, і будемо все те, вчити все поступово. І з усім, я думаю, ми справимося, тому що нам цікаво. Газозварювальник, як одна особа 4-го розряду, одна особа 5-го розряду, слюсар, електрик. Директор підприємства показує перелік вакансій, які зараз є на Черкасиелектротрансі. Їх більше, ніж 10. І всі спеціальності потребують відповідних технічних знань та фізичної сили. Працювати на цих посадах, каже керівник, жінки навряд чи зможуть. Жінка не вилізе на машину і не буде там ремонтувати ту контактну мережу. Не скрізь може замінити. А так як водій тролейбуса, да. Я кажу, що вона більше прийде. Чим чоловік. Не в обіду чоловіка. Хоча б частково покрити кадровий голод у фахівцях робітничих спеціальностей на ринку праці, центри зайнятості планують саме за рахунок жінок. Для цього поступово готують відповідні навчальні майданчики і пропонують жінкам перенавчатись. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.